Завтра у нас буде сесія міської ради, на якій буде, можливо, подолано вето міського голови, накладено мною на рішення про кількісний склад виконавчого комітету. Я завжди поважаю, як депутат в минулому скликанні, права депутата, які чітко прописані законами України, і про місцеве самоврядування, і про статус депутата міської ради, але не дозволю, щоб деякі депутати намагалися розширити свої повноваження за рахунок повноважень міського голови. І те, що суперечить чинному законодавству, безперечно, я ніколи не підпишу і не дам цьому хід. Тому закон чітко передбачає, що внесення кандидатур до складу виконавчого комітету – це виключні повноваження міського голови. Ніякі рекомендації, скажімо так, в партії політичних чи фракцій не можуть бути прописані в рішенні і не можуть мені казати, кого я маю внести. Це моя зона відповідальності. Тому я з розумінням поставився, в мене була інша точка зору, ви знаєте, про менший склад виконкому, але коли проголосували за більший склад, 18 чоловік з представниками громадськості, я абсолютно це підтримав. Єдине, що пропоную все ж таки 19 чоловік, щоб було непарне число для прийняття рішень, подав кандидатури громадськості, всі могли, депутатські фракції, депутати з ними поспілкуватися, задати всі питання. У нас була в п'ятницю погоджувальна рада, де депутат, керівники фракцій, груп, фракцій і комісій зустрілися з кандидатами до складу виконавчого комітету, обговорили всі спірні питання. Рішення у нас було оприлюднено з прізвищами, був час, в багатьох обласних центрах рішення по складу виконкому приймалося навіть без оприлюднення, зразу на сесії зачитували прізвища і голосували. Перелік осіб опублікований, всі з усіма перезнайомилися, побачимо, як в четвер буде відбуватися голосування. Якщо вето подолано буде, повторюсь, це по суті рішення, там є порушення закону, я буду оскаржувати його в суді.